Матч за титул чемпіонки світу з міжнародних шашок завершився 29 червня у Дніпродзержинську. Суперниця нашої Ткаченко, латвійка Зоя Голубєва, вважалася непереможною, адже 12 разів вигравала звання чемпіонки світу. У першому сеті Дар'я їй таки програла, але далі зібралася силами, зрівняла хід матчу та здобула вирішальну перемогу у третьому сеті. Загальний рахунок за сетами 4-2 на користь української королеви шашок. З точки зрення рейтингів, статусу і прочее, многие считали, что гораздо больше шансов на победу будет у Зои Голубевой из Латвии. Более того, очень драматично начался матч. В тайбрейке Даша уступила, и первый сет закончился победой Зои Голубевой. Ну, для тех, кто занимается там экстремальными видами спорта, им будет понятнее. В эти два сета, которые оставались, Ткаченко нужно было по заказу победить в двух сетах. То есть любой срыв не по заказу, и она не может стать чемпионкой. Даша победила в двух сетах, стала четырехкратной чемпионкой мира и получила скальп 12-кратної чемпіонки міра Зої Голубєвої. Дар'я Ткаченко народилася у містечку Торез Донецької області. За спеціальністю вона біолог. Спортсменці 27 років, вона дворазова чемпіонка Європи і тепер вже чотириразова чемпіонка світу. До речі, Дніпродзержинськ вже вчетверте за останні 6 років приймав у себе матч з міжнародних шашок, в якому розігрувалась світова корона. Раз уж ми зібралися на конференцію здесь, в Дніпропетровську, то есть это регион, который помог нам осуществить эту победу, который помог, провел этот сложный для меня и как бы непростой в техническом плане матч, но который в итоге завершился победой. И в первую очередь, конечно, я благодарна именно этой земле, этому региону и всем организаторам, которые нам в этом помогали.